Зараз у школі більше 80 переселенців. Марія живе тут 3 тижні. Жінка приїхала з Харківщини, каже, у рідній Балаклії залишились батьки. Ми виїжджали також з окупованої території. Було дуже важко, але ми вдячні людям, які нас прихвистили. Ми дуже швидко відійшли від цього всього кошмару, який ми пережили. Ми тут як удома, не очікували такого. По сусідству з Марією живе пенсіонерка Галина з Краматорська, що на Донеччині. Жінка каже, домівку не хотіла покидати до останнього. Там все залишилося, господарство, будинки, тваринки, земля, город. Довго думала, що видержу, принесу тут, а воно не вийшло. Стрільба, ракети літають, страшно. У шкільній їдальні для переселенців готують їжу. Продукти приносять волонтери, а готувати допомагають вчителі. В 6 годин ранку ми вже є на посту, бо нам треба все підготовити. Кожного дня ми стараємося, щоб в нас і на сніданок було 2-3 види. Наприклад, може бути сирна запіканка, може бути налисники. Молочна каша є вся для дітей. Друге, теж ми стараємося, щоб була і картопля, і різні каші, і макарони. Підливку робимо з м'яса, вареники робимо, пельмені самі ліпимо. У школі деякі люди зупиняються, щоб переночувати, тоді їдуть далі, а деякі залишаються там жити, допоки не знайдуть житло, каже директорка навчального закладу Оксана Добровольська. У нас є 16 дітей віком від 6 місяців до 17 років. Так, у нас вже така створилася величезна шкільна родина, де ми вже навіть і оцього маленького хлопчика Артема з Мелітополя і охрестили. Тобто вчора ми свідкували. Такі хрестини. Анастасія Чечко, новини на Суспільному, Тернопіль.